Кошти за відновлення котелень були виплачені ще у серпні. Ремонтні роботи виконані, щоправда, тільки на папері. Ремонт передбачався для загальноосвітніх шкіл трьох сіл Хуського району. Для навчального закладу Липецької Поляни виділили понад 190 тисяч гривень, для Поточанської НВК – понад 195 тисяч, а Заломський ЗОШ – майже 200 тисяч гривень. Начальник управління не займається предметно-освітньою роботою, не займається контролем за роботу освітніх закладів, а займається я схемою, як правильно собі зробити дії, які поповнюють чийсь карман. До того ж, акти виконаних робіт підписані, однак ще донедавна ніякого ремонту і зовсім не було. Це підтвердили і директори зазначених шкіл. Відтак на місця виїжджала і слідчо-оперативна група. Поліцейські зафіксували факт невиконання ремонтних робіт. Тільки в одній поточанській НВК поспіхом демонтували старі кутли, які наразі вже розібрали на металобрухт, кажуть депутати. У Заломській ЗОШ правоохоронці виявили стару траншею із відрізаними трубами. І на цьому відновлення котельні завершилося. В якому селі проводять ремонти, то коли все чисто і прозоро, то керівники відділів ідуть, розрізають ленточку, показують в газетах, все дуже красиво. А чому, коли гроші даються на якусь школу, то тоді взагалі ще це ніхто не знає, значить там є якась таємниця. Чому депутати із того села не знають, що гроші виділені вже 2 місяці і оплачені? Чому голова села за це не знає? Чому керівник відділу не йде туди, не хвалиться, що ми перерахували кошти? За заявою депутатів Хуської районної ради, із розкрадання коштів, виділених на ремонт шкільних котелень, Хуська місцева прокуратура порушила кримінальне провадження. Є матеріали на плечці, на бумагах, долучається їх до кримінального провадження, буде їм даватися адвокат. На даний час справа знаходиться в слідчому відділі Хуського відділу поліції. Тому що у прокуратурі слідчих вже немає більше 3 років. З'являються нові питання, чи проводились проєктні роботи із заміни старих котлів на нові твердопаливні і чи взагалі укладений договір на закупку нових. Поліцейські також звернулися до відділу освіти Хуської РДА, але ні пояснення, ні офіційних документів там їм не надали. Відмова і ще один факт. Начальник районного відділу освіти Павло Русин терміново пішов у відпустку. Визнати роботу начальника освіти вже не задовільно. На засіданні сесії районні обранці вирішили створити спеціальну комісію із числа депутатів, яка б так само займалася вирішенням цієї проблеми. Депутати піднімали багато питань, є спірних питань. Ми на підставі цього ми створили тимчасову контрольну комісію, яка визначить факти, чи були якісь факти зловживання службовим становищем, чи не були. І на підставі висновку тимчасової контрольної комісії ми будемо приймати якесь рішення. Після такого розголосу справи у деяких школах ремонтні роботи таки почалися, однак опалювальний період уже настав. Тож як учитимуться діти у холодних школах та коли нарешті повністю відремонтують котельні – питання часу.